Доброго дня, в ефірі «Огляд Блогосфери». Я Сергій Руденко. Втеча терористів з Слов'янська та Краматорська, звільнення від терористів Костянтинівки та Дружківки були і залишаються в ці дні у центрі уваги Блогосфери. Нагадаю, що в ніч з 4 на 5 липня бойовики залишили Слов'янськ і вирушили в напрямку Донецька. Упродовж всього часу, що минув з часу звільнення Слов'янська, дуже багато з'являється повідомлень про те, що відбувалося в самому місті, а також як містяни зустрічали українських силовиків. Станом на понеділок, як повідомляє Міністерство оборони України, напруженою ситуація залишається у 7 містах Донецької та Луганської областей. Найбільш загостреною залишається ситуація у населених пунктах Донецьк, Горлівка, Луганськ, Сніжне, Антрацит, Краснодон та Северодонецьк, повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Дмитро Тимчук, керівник інформаційної групи «Інформаційний спротив», пише на своїй сторінці в Фейсбук. За оперативними даними групи «Інформаційний спротив», за ніч терористи вчинили ряд нападів на позиції сил АТО. Зі стрілецької зброї обстріляні блокпости сил АТО біля Амвросіївки та Рубіжного. Втрат серед силовиків немає. Обстріляний опорний пункт сил АТО в районі прикордонного пункту пропуску Довжанський. Обстріл вівся з мінометів. Всього бойовиками було випущено близько 30 хвилин. Втрат серед силовиків немає. Здійснено обстріл позиції АТО поблизу Кремена. Один силовик поранений, пише Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. І у Фейсбуці пише про своє призначення Олександр Данилюк, лідер спільної справи. Він написав, що його призначили радником міністра оборони України. Займатись буду АТО та реформуванням Збройних сил, написав Данилюк на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну, минулі вихідні Олександр Данилюк опублікував кілька фотографій саме в оточенні нового міністра оборони Валерія Гелетея. Було незрозуміло, чому саме Олександр Данилюк знаходиться біля Гелетея у зоні проведення антитерористичної операції. І от тепер відповідь на це запитання ми маємо. Ну і Мустафа Найєм, який знаходився в зоні проведення антитерористичної операції, як він писав у своєму Фейсбуці, одним із перших увійшов до Слов'янська після того, як звідти втекли бойовики, написав про свої враження того, що він побачив у місті. Він порівнює міста і Слов'янськ, і Краматорськ з містами-сиротами. І ще 2 тижні назад взяття Слов'янська казалось побєдою. Это і правда побєда, но сьогодні от этого грустно, потому что уже скоро многие города станут осиротевшими дітьми, которые сначала почувствовали себя преданными родной матерью, а теперь их цинично и жестоко покинула ще і мачеха-самозванка. Ну, в даному разі мачехою-самозванкою Мустафа називає бойовиків, які залишили місто. Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони України та народний депутат України, пише про те, що з'являється різна інформація про те, чому саме бойовики залишили Слов'янськ. Останніми днями АТО почали давати значимі позитивні результати. На Донбасі звільнено ряд населених пунктів. Над ними знову замайоріли державні прапори. Розпочалися роботи по відновленню зруйнованої інфраструктури. Людей забезпечують товарами першої необхідності, поновлюють перерахування пенсій і соціальних виплат. Це добрі новини. Водночас протягом 2 днів отримують тривожні дзвінки, повідомлення від військових і знайомих цивільних із Слов'янська, Краматорська, Донецька. Вони не можуть до кінця зрозуміти, що відбувається. Діляться відчуттям якихось прихованих домовленостей, чи то українського військового командування з лідерами терористів, чи то української влади з російською. Бачать, як терористи несподівано швидко почали звільняти населені пункти один за одним. Я не маю твердих пояснень і незаперечних аргументів, аби розвіяти сумніви тих, хто дзвонить з подібними питаннями із Донбасу. Краще би вони помилилися, і такі сумніви були безпідставними, пише Анатолій Гриценко. Олена Мокринчук пише про ситуацію, яка склалася під час відходу бойовиків зі Слов'янську. По поводу того, як таке могло случиться, що бойовиків випустили із Слов'янська, куди ж ділись заложники, про які говорили Авакові Парубій. Вчора солдати розказали по телефону, як вони спасли від терорів дітей, взятих тими в заложники. Оказывается, бандити посадили дітей і других мирних жителів Слов'янська в автобуси і розподілили їх по всій колонії.
Когда мы узнали об этом и получили приказ вызволять их, говорит парни, мы мчались на своих БМПшках так, что чуть колеса не подпадали. Автобусы находились посреди колонны, поэтому нам пришлось вклиниться в колонну, отсечь автобусы и вывести их по боковым ответвлениям дороги. А ради большей безопасности детей перегрузили в БМП под защиту брони и быстрее безопасное место. Операция по спасению заложников удалась. Только что об этом так и не написали средства массовой информации. Всем участникам операции нужно дать героя. Они действительно сделали невероятное. Ну, засоби масової інформації, зокрема в блогосфері, писали про те, що колони, які вийшли зі Слов'янська, справді мали в своїх машинах заручників. Однак чітких підтверджень того, чи були ці заручники там, чи не були ці заручники, скільки людей, власне, вивезли бойовики з зони проведення антитерористичної операції в Слов'янську, ніхто не повідомляв. Ну, от є таке підтвердження того, що заручники все ж таки там були. Заручниками були діти. Ігор Тихолас пише про історію, як терористів на сосиски зловили. Зараз в Слов'янську роздають гуманітарну допомогу, продукти харчування місцевим жителям. І, як пише Ігор Тихолас, роздавали в Слов'янську гуманітарку, підійшло два чоловіка, стали в чергу за сосисками. А люди їх побачили і почали кричати. Це ж терористи. Наші військові оперативно спрацювали, затримали і дійсно обидва російських з паспортами приїхали підзаробити, повоювати. Видно, запах свіжої ковбаски їх спровокував. Вже воювати не будуть. Путін, забирай своїх голодних вояк, пише на своїй сторінці Фейсбук Ігор Тихолас. І Кет Корсун пише на своїй сторінці Фейсбук, що жителі села Кіндратівка Сумської області в неділю затримали російськомовних і росіян, агресивних молодих людей, очевидно, біглих бойовиків, пише Кет Корсун. При попитці наглого вимагательства денег у водителя автобуса і пасажирів. Сьогодні во второй половине дня рейсовий автобус Кондратовка-Суми був підрізаний і встановлен легковим автомобілем з измазаним грязью номерами. Водители и пассажиры Ионова представились при кордонной службе и начали нагло требовать предъявления маршрутного листа, билета у пассажиров и паспортов. На вопросы о штатской одежде на псевдоприкордонниках и отсутствии удостоверения отвечали грубо, оскорбляя и обзывая пассажиров нецензурщиной. Словом, пассажиры и водители скрутили этих людей и доправили их до милиции. И это выявилось россияне, которые втікають з зони проведення антитерористичної операції. Ось така історія. Денис Казанський, донецький блогер і журналіст, пише про прихід до Донецька терориста Гіркіна, так званого Стрілкова, бойовики якого залишили Слов'янськ і увійшли до Донецька. Ну от, похоже, російський терорист Гіркін приговорив мій рідний город. Судя по цьому інтерв'ю, мається на увазі інтерв'ю у Фейсбуці оприлюдненому, бойовики з всієї області стянулись в Донецк и готовятся к долгой войне под прикрытием мирных жителей. Не думаю, что Гиркин треплется. В отличие от позорно сбежавшего ММЧика Пушилина и прочих петухов, он обычно не бросал слов на ветер. Что означают эти слова российского оккупанта? Они означают, что в Донецке скоро будут завидовать Славянску, потому что наш город в 10 раз больше. Его проблемы тоже будут в 10 раз больше. Исчезнут вода и свет. В жилые кварталы полетят снаряды обеих сторон конфликта. Массовый характер приобретут мародерство и грабежи. Умрет экономика, остановится транспорт, начнутся перебои с продовольствием, а покинуть город станет очень и очень тяжело. Донецк оккупирован военными формированиями граждан на другой страны, Гиркин вполне может мог пощадить город и не заходить в него. Но он сделал выбор войти в Донецк и готовить его к долгой обороне. Все дальнейшие разрушения и трупы на его совести, пише Денис Казанский. Вчора ж колишній міністр оборони України, а не заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони Михайло Коваль, заявив про те, що українські силовики візьмуть в облогу і Донецьк, і Луганськ, де знаходяться бойовики. Ще один донецький журналіст Олексій Мацука пише на своїй сторінці в Фейсбуці. Вот і захватили Донецьк правые радикалы, но только не украинские, а русские. Сергей Богачев, интересно, какие чувства испытывает? Напомню, в январе 2014-го именно Богачев был инициатором распространения сплетен о том, что в Донецк едет правый сектор для захвата. Все оказалось ложью, пише Алексей Мацука. Сергей Кузин пише, ну что, теперь грушной вывеской Хиркиным займется батальон «Восток». Ренату надо выполнять обязательства перед Петей, данные в апреле. В ближайшие дни будет горячо. В даному разі згадується батальйон «Восток», він
перебував вже давно в Донецьку, і тепер до Донецька прийшли люди так званого стрілка Ігоря Гіркіна. І, як прогнозує Сергій Кузін, саме конфлікт між батальйоном «Восток», а також бійцями, які втекли зі Слов'янська, і буде основним зараз у місті. Вадим Хомаха коментує інтерв'ю Ріната Ахметова. Вчора Рінат Ахметов заявив про те, що не можна бомбити Донецьк і Донбас загалом, тому що треба вести переговори, і тільки переговори можуть привести до миру, а також привести до того, що Донбас залишиться в складі України. Схід є частиною України, заявив Рінат Ахметов. Так от, Вадим Хомаха пише, нельзя бомбити Донбас, особливо стадіон, віллу і мої заводи. Самі знаєте, хто, іронізує Вадим Хомаха. Олексій Гарань коментує останні заяви Рината Ахметова, якого називають господарем Донбасу. Хоче миру, хай Ахметов поїде і переконає терористів скласти зброю, відновлює пограбовані і зруйновані міста, кладе гроші із своїх величезних статків, зароблених на крові, поті, сльозах шахтарів, в розвиток нового Донбасу без криміналу і його ж корумпованих схем. Хай не займається словоблуддям про мир, а повертає свій борг Донбасу і всій Україні, написав Олексій Гарань в своєму блозі на «Українській правді». Володимир Омельян пише: я б запропонував предводителю Каманчі з гордим імені, той, що чувствує Донбас серцем, взяти на себе повне відновлення зруйнованими терористами інфраструктури і осель мешканців регіону, а також виплатити їм компенсації. Допомагали одним, тепер допоможіть тим, на кому все життя наживаєтесь. Ваш бізнес давно вже виріс з коротких штанішек, так? Податково може підказати, з яких саме резервів вашого бізнесу можливо оплатити такі витрати. Якщо зовсім сутужно, то можна продати помешкання в Лондоні та Києві. Якраз півмільярда доларів буде для початку, пише на своїй сторінці Facebook Володимир Омельян. І Євген Кузьменко пише про Рината Ахметова та його роль в минулому та нинішньому Донбасу. Одно із головних послідствий всієї тяжелої донбаської епопеї – десакралізація Рината Ахметова. І річ не о порушених зданиях і денежних потерях. Просто раніше Ахметова вважали, боялись і всячески брали в расчет. Один донецький депутат сказав мені: у нас серйозно обидеть Рината два раза не получится. А если получится, то лишь потому, что обидчик упадет Ахметову в ноги и 300 раз покается. Сам образ Ахметова, неестественно улыбающийся манекен с ходульно неискренней манерой выражаться, со специфическим прошлым и всесильным настоящим, заставлял людей думать. С таким поссориться, да не приведи Господи. Да и зачем с ним ссориться? А вот он идет, улыбаемся. А теперь в этой войне было столько эпизодов, когда всесильный Ахметов выглядел жертвой, бессильным популистом, предателем или коалициантом, ни минуты не способным ответить за базар, что пиетет к нему навсегда подорван. Нет, он всегда будет играть важную роль в украинской политике, но это будет роль одного из. В Украине так уж точно, написал на своей странице в Facebook Евген Кузьменко. Богдан Яременко, дипломат, пише на своїй сторінці Facebook: у нас цікаво ще залишилися люди, які не розуміють, що розгорнута приблизно рік тому кампанія антифашизму і, зокрема, боротьби з фашизмом футбольних вболівальників була не більше, ніж елементом широкої інформаційної кампанії з метою не допустити підписання угоди про асоціацію з ЄС та підготовкою до війни з Україною, питає Богдан Яременко. Співак Андрій Макаревич, який відомий своєю проукраїнською позицією, пише про те, що його гурт «Машина времени» виступала на фестивалі «Нашествие». Все мило, но демонстрація танків і автоматів на рок-фестивалі – це ще круче, ніж совєтсько-православні байкери. Чому нас заставляють любити Родину виключно з оружием в руках? На нас хтось напав, або ми збираємося? Коли кончиться цей маразм? Питає Андрій Макаревич. Ну, очевидно, відповідь на це запитання він так і не почує. І сьогодні в Києві прощається з митрополитом Української православної церкви Московського патріархату Володимиром Сабоданом. Протодіакон Кураєв пише: Україна устала від донецьких і не прийме перехід донецького митрополита Ілларіона в Київ. Одеський Агафангел також очевидна персона нон-грата в Києві. Престарілий Дніпропетровський Іріній вряд ли захоче йти на столь безпокійний пост. Кримський Лазар тепер буде виглядати як засланець із Росії. Митрополит Антоній у правді ламі, несомненно, підтримує Ануфрія.
Так что нынешний местоблюститель митрополит Ануфрий не имеет альтернатив. Нет здравых и честных открытых аргументов против него. И значит, лоббирование иной кандидатуры будет лишь неприкрытым движением страсти. Це щодо того, хто стане наступником митрополита Володимира. Ось така була благосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о 16:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!